покоління цього сюжету, як і будь-яка дівчинка, хоче бути гарною. Тому Анюта просить проколоти їй вушка. Вона мріє носити довгі сережки. Її бабуся підтримує це бажання та переймається наслідками. Вот ей 4,5 годика, она хочет сейчас проколоть ушки. Но мы не знаем, лучше сейчас или попозже, потому что мне когда-то прокололи в 19 лет и прокололи иголкой. И одна мочка заживала, другая нет. В конечном итоге просто сняли все, и я осталась без сережек. Поэтому хорошо было бы, чтобы Анечке проколоть, только в каком возрасте? Как лучше сделать, чтобы она не получила травму, чтобы было красиво? Як може вплинути на психіку дитини ця процедура? І чи варто задовольнити це бажання маленької Ані? В ній просипається бажання бути дівчиною, осознання своєї приналежності к женському полу. Вот. І це дуже, можна сказати, що своєвременно і нормально для її возрасту. Психотерапевт запевняє, якщо дитину морально підготувати до цієї процедури, вона сприйме болісне втручання легко, і це закарбується в її пам'яті лише як приємний спогад. Отже, головне, щоб дитинка сама хотіла таких змін у своїй зовнішності. Тоді вона із задоволенням буде носити сережки і згадувати цей дорослий вчинок у своєму житті. Ну, ось бачили сюжет. Дійсно, от багато маленьких принцес хочуть бути справжніми принцесами, просять мам проколювати вуха. Але якщо з естетичної точки зору, це непогано, да? А як бути з фізіологічною? Про це будемо говорити з нашою ранковою гостею Олена Озірна, візажист, у нас в гостях. Доброго ранку. Отож, перше запитання таке хвилювало і героїню нашу, да, бабусю. Зі скількох років можна починати проколювати вуха дитинці, дівчинці? Доброе утро, Іра. Да, это важный очень момент. В принципе, в медицине противопоказаний относительно возраста не существует. Угу. Вот, но есть такой очень важный момент, что, наверное, здоровым для ребенка поступком не будет, если вы прокалывать будете до годика. Все-таки организм только формируется, поэтому желательно прокалывать в возрасте там, от 3 лет. Но, как показывает практика, многие родители хотят сделать это в бессознательном, скажем так, возрасте, когда ребенок еще, в принципе, не сопротивляется. Но желательно всего это делать уже с 3 лет, когда ребенок сам осознанно вас просит пойти и проколоть ушки. Вам будет намного легче, во-первых, с проколом, во-вторых, ее психологический настрой, и в дальнейшем ухаживать за вот этими проколами будет легче. Доволі, да, цікаво і суперечливо, да, тому що дійсно вважають, що от народився, в 3 місяці вже можна проколювати. Я багато коментарів прочитала, готуючись до нашого ефіру, що от прокололи вушка дитинці, а вона потім осліпила, потрапили в якусь таку непогану зону. Як підготуватися? Де краще проколювати вуха? Це може бути якийсь медичний заклад, чи це ось косметологічні салони? От що ви порадите з цього приводу? Ну, существує кілька варіантів. Тогда, скорее всего, это должен делать, ну, человек с медицинским образованием. Он может работать в салоне либо в медицинском центре, но он должен быть специалистом, потому что очень важный момент, если проколоть ушки не в нужной точке, все-таки есть варианты, что у ребенка будет последствия, это со зрением проблемы, а также с другими моментами в організмі. Угу. Ми ще поговоримо про ці моменти обов'язково, а от взагалі, зокрема, як проходить сам процес проколювання вушок? Тому що я знаю, що він змінюється, є 2 варіанти, пістолетом і ще один інший. От розкажіть, давайте більш детально зупинимось на цьому запитаннячку. Смотрите, да, є 2 варіанти, все-таки більш острішні, це прокол іголочкою, це болезненний, для родителей більше психологічна травма, тому що пістолетом, допустимо, я прокалываю пістолетом, це дуже швидко, практично. Ізначально, якщо підготувати родителей, все проходить дуже швидко, незаметно. Тобто готувати варто батьків? Да, в першу чергу, да, а да, не дітей. Очень важно то, что сначала готовишь родителей, ты им полностью рассказываешь процедуру, готовишь, говоришь, как это все будет происходить, они тебе помогают, и только вот в дуэте, в тандеме с родителями у нас все получается очень быстро, практично и безболезненно. Тобто схема така, ми налаштовуємо батьків психологічно, вони налаштовують дитину. В цьому сенсі зрозуміло. А як фізично підготуватися до проколу вух?
Може, чимось змащувати треба? От як це відбувається? Изначально ушко дезінфіцирується, потім рисуються точки там маркерами или гелевой ручкой, которые абсолютно никаких там последствий не оставляют на ушке. Дальше, если это сознательный возраст, тогда уже ребенок, ты его готовишь морально, говоришь, да, что как будет происходить, вот говоришь, сейчас будем прокалывать. Дальше сам процесс, просто заряжаешь самоколку в пистолет и вуаля, все готово. И вуаля, да, и маємо результат. А як потім доглядати після проколу? Це ж, напевно, ну, бувають якісь нюанси такі, що вдало або не вдало. Тобто, що це за моменти такі, як доглядати потім? Да, очень много зависит от специалиста. Во-первых, он должен иметь медицинское образование, опыт в этом теле. Во-вторых, вас должен предупредить о том, как ухаживать за этим. И, во-вторых, придерживаться все правила дезинфекции во время самого процесса. Родителям стоит подготовиться в плане того, как ухаживать и в какое время нужно приходить. Все-таки лучше прокалывать холодное время года. Ось, вот что я хотела запитати, чи це міф, чи правда, що краще не влітку, а взимку прокулювати? Да, лучше в холодное время года, но пока еще не одели шапочки. Потому что летом это повышенная потливость, да, это речки, моря, часто купается ребенок, и есть вероятность занести какую-то инфекцию. Все-таки вот прохладное время лучше всего заживает и меньше вероятности попадания инфекции. И, а все-таки, а как доглядати от потім? Якось змащувати чимось необхідно? Два раза в день мы дезинфицируем ушко. Это либо настойка календулы, либо мазь Бора Плюс, либо еще перекись водорода. То есть в этом плане спирт не очень подходит, поскольку очень там посушивает кожу и оставляет такие, как... Ну, не рубці, но все-таки лучше вот этими средствами. А які варто обирати прикраси для дитини? Розпочинати відразу з золота, чи це може бути срібло, чи взагалі може якісь є дитячі от такі прикраси? Розпочинати? Ну, є універсальне таке средство, да, по формі, це повинна бути самоколка, тобто вона повинна бути плоская, без різних от там таких виступів, щоб не за одежду не зацепалась. Относительно как бы формы, да, лучше самоколка, чем все остальное. А ще так само я дізнавалася, що можуть алергію викликати тут ці прикраси золоті, тому що в них є такі елементи, які не дуже корисні для дітей. Що з цього приводу ви можете сказати? Ну, от самоколка використовується в медицинського сплава. Тобто, во-первых, вона не викликає ніяких алергічних реакцій. Во-вторых, після медицинського сплава ви можете одягти любую сережку, либо це золото, либо срібло. А який час треба носити оцю медичну? Это вот месяц. Обычно процесс заживления идет месяц. Тобто спочатку ми одягаємо цю медичну прикрасу, ходимо з нею місяць, потім повертаємося до спеціаліста, він же одягає справжню там із золота або срібла прикрасу. Чи це можна зробити вдома? Также родители это могут сделать, если это все будет как бы руки дезинфицированы, все будет безопасно, тогда это могут даже родители сделать. І от ще ж все ж таки наболіле питання, що на кінчиках наших вух є такі точки, які відповідають за зір дитини. Це ж яким має бути майстром спеціаліст, який проколює для того, щоб не потрапити правильно в ці точки? І чи це міф, що не можна? Якось взаємодія між собою чи ні? Да, точки дуже тонка у нас робота. Такі є, і вони в основному прокалували тушки. Оно так совпало, что из эстетических точки зрения, да, что это у нас как раз посередине мочки. То есть мы берем мочку, это должно быть по горизонтали, по вертикали середина. Точка, которая отвечает за зрение, она немножко смещена в сторону. Поэтому есть разные формы ушек, и специалисты уже знают, как каким приловчиться, скажем так. Я зрозуміла. Ну, от ви стикаєтеся з тим часом. Наостанок таке запитання. Все ж таки, який вік переважає от серед батьків приходять до вас проколювати вуха? Те, що ваші рекомендації з 3 років, нам зрозуміло. Що от 3 роки, приходьте, не раніше, так буде корисніше. А от все ж таки, батьки в якому віці найчастіше приходять до вас? Як показує практика, це от 9 місяців до годика. Тобто взагалі ще манюні приходять? Да, да. Хочуть, щоб ребенок це все поменше запомнив. И, ну, чтобы не пришлось уговаривать, потому что изначально это половина работы, это, скажем так, работа родителей. Потому что вот если ребенок приходит уже взрослый, да, от 3 лет, она, ну, как бы с ней уже меньше тогда проблем, скажем, не так долго мы все объясняем, потому что родители изначально, вот,
умные родители, да, они готовят, они сами рассказывают, они показывают видео, они объясняют ребенку сам процесс, и тогда ребенок уже осознанно, как взрослый человек, приходит и спокойно садится, и все это проходит. Бо може навіть деякі діти не розуміють, що там проколювати щось варто, да, думають, одягнули, да, і пішли. Тобто да, це да, така... Я зустрічаюся все чаще з тим, що родители готовят, они рассказывают, они общаются как со взрослым человеком, они показывают видео. То есть ребенок осознанно приходит, он все понимает, он знает, что будет происходить, поэтому на это он настроен. І тоді все проходить легше. Ні, ні сльоз, ні істерик. Я зрозуміла. Щиро дякую вам. Отож, підсумок нашої розмови такий, що не поспішайте. Дочекайтеся того моменту, коли ваша дитина сама попросила, скаже, мама, давай проколимо вуха, і тоді будете готувати її, будете пояснювати, і це не зашкодить ні фізичному, ні психічному здоров'ю вашої дитини. І обов'язково звертайтеся до спеціалістів в цьому такому цікавому, тонкому питанні. Я дякую вам, Олена Озірна, візажист, була у нас в гостях, прокоментувала цю актуальну ситуацію.